На церемонію підняття державного прапора України прийшли жителі Хмельниччини, громадські діячі, працівники культури, освіти, науки, мистецтва, спорту, представники обласної влади. Право підняти державний прапор надали Івані Петресю, членкині молодіжної громадської ради, та Володимиру Авсієвичу, учню 10 класу Хмельницької другої гімназії, яких обрали за активну громадську позицію. Ми показуємо свій прапор, коли ми його тримаємо в руках, як і на Революції Гідності, так і на Донбасі, на Східній Україні. Прапор символізує нашу державність, він символізує нас. Крім того, що я призер Всеукраїнської олімпіади, який виборював місця за Хмельницьку область, також я зробив інтерактивну культурно-туристичну мапу Хмельниччини, якою показані пам'ятки. І це також вважається громадською роботою. Представники обласної влади поклали квіти до меморіалу слави героїв Небесної Сотні. Присутні вшанували пам'ять героїв хвилиною мовчання. Під будинком обласної ради розгорнули 50-метровий державний прапор і всі гуртом заспівали «Славень України». Я пам'ятаю 80-ті роки, коли мені батько десь потаємно казав, що наш прапор має бути синьо-жовтий. Коли прапор вже офіційно був прийнятий як символ незалежної країни, я пам'ятаю сльози на очах мого батька, тому що його батько, покоління дідусів наших, боролися під цим прапором, гинули під цим прапором, і ця боротьба, напевно, тоді безнадійною виглядала. І слава Богу, що сьогодні прапор наш, що сьогодні тризуб, що сьогодні гімн, з яким йшли в бій герої, які сьогодні, на жаль, йдуть герої за нашу Україну. Анатолій Савченко прийшов на свято в сорочці, вишитій синіми та жовтими кольорами. Це код нації нашої. Ми завжди були жовто-блакитниками. Ну, інколи нас ще там наші вороги називали мазепинцями, потім петлюрівцями, потім бандерівцями і жовто-блакитниками. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.